В інтерв'ю журналістам він зізнається в любові до Чернівців. Володимир Філіпов каже, місто вразило його своєю красою під час зйомок сцен до фільму «Іван Сила». Тому саме сюди вирішив провести експозицію своїх графічних робіт «Кінцева інформація». Його абстракції, каже, реакція мозку на інформаційний тиск. Помнимо, які події почалися в маї цього року. Тобто, що експансія достигла ескалації свого пределу і почалося таке взаємодіяння сил, национальных взаимонепониманий, претензий. Я щаслив, що в Чернівцях цього нет. Завершують експозицію картини, зроблені після відвідування художником швейцарської школи інтуїтивної педагогіки. Інтуїтивна педагогіка в настоящий момент, я вважаю, що це та річ, яка дозволить нам друг з другом навчитися розмовляти, оставаясь каждому самим собой, но при этом слышать и делать какое-то единое дело. Как еще раз говорю, петь песни, рисовать картины, там, я не знаю, снимать фильмы, да просто разговаривать, потому что на сегодняшний день людям нужно научиться разговаривать друг с другом. Чернівецьким колегам Володимира Філіпова виставка емоційних абстракцій видалась цікавою. Таким засобом художник намагається передати своє ставлення до сьогоднішніх подій, до сьогодення. Це його світ, це його мислення. От ось воно таке, і кожна робота має під собою якесь підґрунтя. Експозиція графіки гостюватиме в художньому музеї до 17 листопада. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, місцевий час.